Говорить стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо наші зустрічі в літературно-мистецькій вітальні. А гостею студії є неймовірно креативна, надзвичайно цікава, талановита і красива жінка Галина Фесюк, яка побувала у нашому гостинному прикарпатському місті Стрий на другому всеукраїнському поетично-музичному бранчі «Стрийська каварня». Галина Фесюк, я навіть не знаю, з чого почати. Настільки різноманітна, різнопланова і цікава особистість у нас сьогодні в студії. Українська поетеса, краєзнавець, журналіст, громадський діяч у сфері культури, член правління Української асоціації письменників Західного регіону, президент благодійної організації творчих та активних жовківчан «Росточани», голова правління Жовківської районної організації «Українське товариство охорони пам'яток і культури», заступник голови районної організації Всеукраїнського об'єднання товариства «Просвіта», упорядник цілого ряду наукових та поетичних збірників, засновник і редактор інтернет-порталу «Моя Жовківщина», засновник та видавець літературно-мистецького і краєзнавчого часопису «Живоцвіт», засновник і організатор всеукраїнського літературного конкурсу імені Леся Мартовича на Жовківщині, і з 1999 року редактор часописів «Отці Василіан. Духовне джерело» і часопису Сокальсько-Жовківської єпархії «Джерело життя». А з 2012-го редактор часопису «Отці Василіан у Жовкві. Апостольство молитви». Але сьогодні пані Галина у нас в студії насамперед як поетеса. Мила, лірична, душевна поезія, яку дуже добре знають по інтернету, нікого не залишає байдужим. Але крім інтернету, пані Галина має на своєму рахунку уже 3 видані книги. Я сказала це і відразу хочу поправитися. 3 видані поетичні книги. До тебе, Господи, іду, слова душі моєї і сполум'я любові. Крім того, випустила аудіодиски, пісні «Жовківчаночка», «Чинна поезія тепло душі моєї» та чимало науково-популярних творів «Свіча до Жовківського краю», «Історія пасажирського вагонного депо Львів». Упорядкувала цілий ряд збірників. Друкувалася у багатьох колективних поетичних збірниках. Отож, нині, як я вже казала, пані Галина насамперед в нашій літературно-мистецькій вітальні як поетеса. Адже саме в такій іпостасі нещодавно пані Галя побувала у нас в Стрию на другому всеукраїнському поетично-музичному бранчі «Стрийська каварня». Пані Галю, ми раді вітати вас в міській студії радіомовлення «Голос Стрия» в нашій літературно-мистецькій вітальні. Ми зустрілися з вами в часі проведення в Стрию другого всеукраїнського поетично-музичного фестивалю «Стрийська каварня». Як назвали його самі організатори – поетично-музичний бранч. Отож, до вас перше запитання – враження від зустрічі. Найперше, я хочу привітати радіослухачів міста Стрия з прекрасним заходом, який культурним заходом, який проходить вперше у цьому місті. І хочу привітати всіх учасників з тим, що вони впізнають це місто, як впізнала сьогодні я, хоч у Стрию я не вперше. Як на мене впливає оце творче середовище –
Це, мабуть, можна би було запитати людину, котра вперше, можливо, приїхала у цей приїхала чи долучилася до таких заходів. Насправді я недавно закінчила нагородження учасників 5-го всеукраїнського літературного конкурсу імені Леся Мартовича, якому в цьому 2021 році виповнилося 150 років, і більша частина учасників сьогоднішньої імпрези, яка відбувається в Стрию, брали участь у моєму конкурсі. Тому мої шалені почуття, скажімо, від того творчого середовища не описати. Оскільки сидиш в залі і слухаєш нових учасників, які приїхали, чи ті, які вже були в нашому конкурсі, вони відкривають неймовірні духовні речі. Від них йде неймовірна енергетика. І в цей же ж момент хочу обов'язково згадати пані Любу Хомчак, яка, скажімо, об'єднала нас в таке потужне велике середовище, і саме через неї я спізнала вперше Стрий, бо була у мене тут літературна зустріч в пані Люби Хомчак, яку вона і організувала. І скажу вам, що і щемно на душі, і, звичайно, дуже приємно, що попри всякі недолугі такі хвороби, які сьогодні напали на нашу Україну і весь світ, ми маємо можливість виразити гарним, теплим словом, поетичним словом свої почуття світу. Щиро вдячна, а що сьогодні привезли ви до нас у Стрий? Так, я сьогодні теж приїхала, знаєте, з весняною лірикою. У мене є більше 5000 віршів, укладені вони в 3 збірки, і я, звичайно, буду читати сьогодні свою любовну та патріотичну лірику. Будь ласка, для наших радіослухачів дещо з вашої поезії. У мене є дуже улюблений вірш, який має, загалом, уся моя творчість, кожний вірш має історичну передумову, тобто написання. Я не пишу віршів на замовлення і не пишу про когось. Тому цей вірш, який я зараз прочитаю, йому 20 років сьогодні, якби в ці дні сьогоднішні весняні, він читаний в багатьох країнах, де я побувала, і в багатьох містах України. Але він має дуже вартісне значення, відповідаючи сьогоднішній події. Люди, які приклалися до проведення творчої імпрези, зробили добро. Вірш називається «Роби добро». Роби добро. Безупинно, без втоми. Своєчасно, допоки є час, все минеться, добробут і горе, лиш добро свої наслідки дасть. Буде сумнів, старання намарно, що ж, ніхто не вгодив ще усім. Над святими не раз було хмарно, але святості жити спіши. Супроводжує успіх, не чванься, пам'ятай, легко впасти згори. Себелюбство забудь якнайперше, безкорисливо поміч твори. Будеш друзів по пальцях лічити, наживеш собі 100 ворогів. Станеш щирим, вразливим, відкритим, але віри не трать і надій. З добрих слів побудуєш палаци, хтось зруйнує їх за одну мить. Злом не спиниш бездумних пилатів, все ж будуй, не впадаючи ниць. Там, високо в небесному царстві, серед тисячі чаш є твоя. Біля неї ангели на варті, по краплині збирають тіла. Щиро вдячна за такий гарний вірш. І, власне, твори добро – це, напевно, та фраза, той девіз, який постійно нагадує нам світлої пам'яті Любу Хомчак, нашу книжкову маму, яка об'єднала стільки регіонів України, яка так популяризувала українське слово, українську книгу. І я просто щаслива, що сьогодні ми постійно про неї згадуємо, постійно віддаємо їй данину пам'яті, тому що це непересічна людина. І фактично сьогоднішнє дійство теж продовження справи її рук, її душі. Абсолютно вірно. Ви знаєте, у всіх містах України протягом останніх 3 років, коли я їздила, була учасницею цієї книжкової толики, пані Любу Хомчак сприймали як людину духовну, як людину, яка поетичне слово піднімає як свічку, піднімала так, як
ми запалюємо свічку. І ви знаєте, от коли сьогодні кожний, хто згадує пані Любу, такими словами теж якби супроводжує свою пам'ять, прихиляючи голову перед нею. Дякуємо їй за те, що вона була в нашому середовищі, за те, що вона нас підняла, за те, що вона нас об'єднала. І хочу такі слова сказати в пам'ять, як для пані Люби. Слова душі, мов крапельки роси, спішать торкнутись блиском своїм серця. Поглянь на глибину джерельця, на дні його мелодія роси. Ту музику джерел не каламуть і не засмічуй посмішкою злості. Життя не раз іде у сліп на осліп, зумій промінчиком у ньому будь. Ось цим промінчиком для нас усіх була пані Люба Хомчак. Щиро вдячна. Ну і ще поезії для наших радіослухачів, тому що поезія – це альфа і омега любові, щирої, всеохоплюючої. Я дуже люблю таку весняну лірику, тому що вона пробуджує наше серце. І я хочу подарувати вашим слухачам такий вірш. А квіти ще пахнуть літом, а осінь ще пахне димом, а любов випромінює світло і наповнює душу людини, бо небо ще дихає зорями, бо ріки дзвінять потоками, а радість людськими долями тече потічками глибокими. І поверне тепло ще додому, і скрипка весілля заграє, і прийде, долаючи в тому, кохання, що не помирає. І скільки б зима не морозила, і скільки б дощі не громили, і тиме любов між лозами, щоб двоє були щасливими. Дякую. Ну і трошки ще повернімося все-таки до такої, ви знаєте, політичної сторони поезії і політичної сторони виховання любові до всього українського. Сьогодні тема української мови, сьогодні тема свого українського дуже важлива в часі війни, тому що, власне, ми як нація єдині і можливі тільки тоді, коли ми усвідомимо, що мова – це першочерговість нашої ідеологічної боротьби. Знаєте, протягом багатьох років, що я разом із своїм колективом відвідувала Донбас у той час, ну, на сьогоднішній день ще продовжується війна, хоч ми їздили туди з самого початку. І, чесно сказати, кожного року ми думали, що вже літком чи весною все закінчиться. Так не відбувалося. Тому тема патріотична тематика сьогодні буде звучати і звучить з великим пафосом, бо на ній не тільки виховується молодь, ми самі себе виховуємо. Ми як ті світилки, як пані Люба казала, значить, ми прочитаємо, хтось почує, і ми передамо один одному оце світло. Тому я теж хочу зачитати один вірш із моєї патріотичної лірики, який я сьогодні прочитаю на сцені. Не воюйте і не вбивайте, зупиніться на порозі часу, великих мук у чаші життя не розбавляйте, хай не загубить молодість красу. Бо скільки горя зазнаємо, і як приземлено горить свіча, коли не в силі зменшити страждання, і вже немає у минуле вороття. Якби душа уміла говорити про те, що дотикається глибин, ми не змогли б аж до схочу напитись тієї мудрості, що з простору хвилин. А як слова черлено паленіють, і радість з уст просвітлено пливе, їх чує Бог, немов гучне весілля, що не згасання, а любов несе. Любіть життя і бережіть ім'я, хай не зимою справами чуває, а скриню зернами наповнюйте щодня, оту, що Господь в небі зберігає. Ви надзвичайно лірична, весняна особистість. І весняних творів, весняної поезії у вас чимало. Тому ще трохи з весняної вашої лірики. Так, лірика, особливо любовна лірика, кожного поета пересікає. Не тільки через тіло йде, вона йде через душу. І це піднімає або ж навпаки опускає. Ну, кожного ж є зустрічі і розлуки, так як і у мене теж протягом життя. І тому я хочу прочитати вірш «А кохання немає беж». Є сьогодні,
майбутнього нема. А на вулицях міста зима, в серці також сніги без меж, а кохання немає меж. Чи любила, чи був міраж, щось шептало вір, але зваж. Лиш весна душі не питала, як коханням серця причащала. Частка хмелю і частка болю кровоточили гіркотою, поміж тим почуття розвивались, і кохання душі визрівало. Зорі бачили все й мерехтіли, попередити долю хотіли, не зуміли. Любов сліпа, часом ранить людські серця. Сніжно-біло було вночі, лиш морозом скрипіло в душі. Ти наважився, бо розлюбив. Час кохання, мов жбан, розбив. Все минуло, палкі слова проминуло, і холодна зима. Може, в серці запракне літа, бо коханню двері відкриті. Є сьогодні і завтра буде, ще зустрінуться долі і люди, тільки спогад не згасне в душі, бо кохання немає межі. І ще я хочу прочитати один вірш «Чистота». Надзвичайно я люблю дуже вишукані речі. Урбаністичну архітектуру. Я дуже люблю теплі, гарні сонячні дні чи весняне барвисте розквіт, коли розпочинається весна, набрудьковуються дерева, і десь попід деревами є вже білі ромашки чи фіалки. Я дуже люблю. Але найбільше у житті я люблю людей, у яких, які прагнуть Господньої ласки, йдуть своїм життям, уповаючи на Бога, і бачать чистоту в душі. І я недавно написала такий вірш «Чистота». Знаєш, здається, все прибрала. Навіть слова стали чисті. Залишилась краплина сяйва на забутім в комоді на місці. Повернула в минуле саля до блиску паркет начищений. І сповідь уся в деталях. І в Йордані ріці очищення. І душа моя, мов дозріле жниво, всі комори понаповняла незбіжжям зернами сили, що довкруж тятивою звучали. Навіть роси позолотилися від мелодії і від чистоти, і так захотілось осилити найтаємніші фрески краси. А вони до місяця горнуться кольорами святкових барв. Я злітаю до неба, мов горлиця, вище смутку і вище хмар. Убираюся в шати чисті, словом, думкою до безмежжя. Боже, як прекрасно жити у чистоті, в душі і в одежі. Щиро вдячна, і ви знаєте, що мені прийшло на думку, що ваша поезія дуже проситься на музику. Є музичні твори на ваші вірші? Так, у мене є один диск, в який я уклала мої пісні, які виконують багато авторів. Незабаром у Львові буде, недавно я видала книгу «Свіча до Жовківського краю» про відомих особистостей Жовківщини, де я зібрала 270 особистостей. І я презентую по різних наших ОТГ свою книжку. І буде незабаром у Львові. Це я вже так у стрію відкриваю презентація моєї книжки за участю виконавців моїх теж пісень. І один із них буде Роман Цис, який виконує мою улюблену пісню «Жовкво, жовкво, край душі моєї». У ній є такі дуже цікаві слова. «Жовківщино, храм душі моєї, ти дарунок цінний від батьків, свічкою гориш у серці, як зорею, і тремтиш росинкою в мені». Він виконує цю пісню разом з своїм гуртом, а більшість моїх творів виконує наша співачка Галина Дорош. І я слова на музику поклала Галина Мороз. Ще мої пісні виконуються у Тернополі і теж у Канаді та в Італії мої авторки, які поклали мої, вірніше, композиторки, які поклали, і співачки, які поклали мої слова на музику. Десь так. Дякую. Щиро вдячна. Ну і якщо про диск, і ми зачепили таке питання традиційне для інтерв'ю, плани на майбутнє, то ще ваші плани на майбутнє? Ось
дуже цікаво, що я працюю багато років в напрямку творчості, тобто в мене багато є видань, але я якби підсумок на сьогодні чомусь хочу зробити собі такий подаруночок на цей рік, і я вже до видавництва готую третю збірку моїх віршів. І я думаю, що вони десь, можливо, на травень вже будуть готові. Тобто, я думаю, що «Вибране» буде називатися моя книжка, вийде як подарунок моїм читачам, яких в мене є дуже багато, і усі мої збірки кудись розійшлися, тепер я укладаю у таку книжку «Вибране». Щиро вдячна, тож успіху вам, і чекаємо вас у Стрию з новою книгою і її презентацією. Я хочу побажати, я дуже дякую вам і хочу побажати усім стрійчанам, оскільки це є, як на мене, для мене це є дуже патріотичне місто, місто, в якому навчався Степан Бандера. І я так думаю, що сюди кожен, хто приїжджає, він набирається не тільки, ну, на сьогоднішній день це місто вже буде в нас літератури, тому що бачите, як Люба Хомчак розпочала звідси ці книжкові толоки, книжкові зустрічі, об'єднання наш поетичних людей творчості. То, окрім цього, я завжди цей Стрій вважаю осередком патріотичності, тому бажаю усім нам бути таким вибухом любові, аби об'єднувати людей, аби любити, навчати інших, хто ще не долучився до тієї когорти людей, які люблять один одного, люблять творчість, бути світилком, щоб це місто для нас було і в майбутні часи місто, в яке хочеться повертатися. Щиро вдячна вам за такі гарні слова про наше гостинне прикарпатське місто. А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні гостею літературно-мистецької вітальні міської студії радіомовлення «Голос Стрия» була чудова жінка, поетеса, журналіст, краєзнавець, громадський діяч, засновник і видавець літературно-мистецького та краєзнавчого часопису «Живоцвіт», засновник і редактор інтернет-порталу «Моя Жовківщина», засновник і організатор всеукраїнського літературного конкурсу імені Леся Мартовича на Жовківщині Галина Фесюк. Так, справді, цими вихідними Стрий став містом, що об'єднав Україну з півночі на південь, з заходу на схід, спільно з центральною частиною за допомогою українського слова та пісні. Як наголосила організаторка літературної події другого всеукраїнського поетично-музичного бранчу «Стрийська каварня» Зоряна Кіндратишин, такого в Стрию ще не було. Поети і барди з усіх куточків України на одній сцені, вірші та авторські пісні, можливість познайомитися вживу зі знайомими по Фейсбуку улюбленими митцями. І справді, в суботу в міському будинку культури панувало величне літературне слово, вишукане і красиве, важливе й актуальне, патріотичне та ліричне. У залі представники влади і культури, стрійчани і письменники з усіх куточків України. Чудові ведучі Зоряна Кіндратишин у ретроодязі та Василь Щерб'юк розпочали захід з незвичних жестів для культурної програми «Подяк», які вручили спонсорам та співорганізаторам. Всі учасники отримали прекрасні подарункові набори, мали змогу випити запашної кави, презентувати свою творчість зі сцени в прекрасно оформленому ретро-антуражі. А далі протягом 4 годин, перший день, глядачі слухали умовні 4 творчі родини, які виступали з прекрасними нотками музичного ретро-стилю та поетичними доробками. Варто зазначити, що зустріч проводилася згідно з карантинних вимог, та під час перерви у кавовому антракті усі бажаючі могли також придбати найсмачнішу каву від Стрийка, взяти автографи в улюблених поетів, зробити світлини в антуражі поетичної каварні і, звичайно, провести фотосесію. Першого дня літературна імпреза в Стрию увесь час продовжувалася поетичними читаннями та виконанням авторських пісень з присмаком кави. Прекрасна вечеря з чудовим бліц-концертом бардів закінчила суботній день неймовірним обміном настрою та дружби. А наступного дня Юрій Комарницький провів костюмовану екскурсію містом Стриєм, і учасники літературної фієсти мали змогу переглянути фільм «Стрий. Легенда» в міському будинку культури. А на завершення всеукраїнська поетична родина посадила магнолії на згадку місту. Додамо,
що учасники другого всеукраїнського поетично-музичного бранчу «Стрийська каварня» взяли участь також в урочистостях з нагоди підняття над Стрийською міською радою у 1990 році вперше в Україні національного, тепер державного прапора України. Свої вірші на заході прочитав один з учасників фестивалю, гість з Курахово, що на Донеччині, Георгій Романець. Про всі ці події детальніше слухайте в одному з наших наступних інформаційних випусків. А нині завершити нашу літературну мистецьку вітальню ми хочемо піснею на слова Галини Фесюк, нашої сьогоднішньої літературно-мистецької гості з Жовківщини. Отож, для вас музичний сувенір. А вам нагадаю, що сьогодні для вас у міській студії радіомовлення «Голос Стрия» працювала радіожурналіст Галина Даниців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і закоханості в своє українське.